Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Бея». На оригінальній упаковці від компанії «Бея» має бути зазначений логотип компанії, партія, кількість насіння в упаковці, маса тисячки. Також зазначена назва культури. В нашому випадку це гібрид огірка «Астерікс». Насіння оброблене цірамо. З іншої сторони упаковки зазначено кінцевий строк використання даного насіння та інформація на декількох мовах від постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.